Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Повністю зруйновано або частково пошкоджене внаслідок влучання ворожої ракети житло. Як же отримати компенсацію та що робити? Дізнаємося від гостя, який вже є у нашій студії. Це Володимир Киян, завідувач кафедри цивільно-правових дисциплін Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, начально-наукового інституту права та інноваційної освіти, кандидата юридичних наук і доцента. Пане Володимире, ми раді, що саме ви прийшли до нашої студії і готові відповідати на ці та інші запитання, які зараз дуже турбують і хвилюють усіх мешканців, особливо тих, які справді опинилися в надскладних ситуації, в найскладній, тобто в надскладні умови. І зараз люди вже думають, і справді багато містян і багато мешканців інших міст України допомагали і намагаються все це зробити. Але залишитися сьогодні без житла – це дуже складно, дуже важко. Отож, що передбачено державою, чи можуть люди розраховувати на державну підтримку в першу чергу? Так, доброго дня, пані Юлія, дякую за запрошення. На сьогодні дійсно досить велика ця проблема виникла. Ми всі не очікували тієї ситуації, яка на сьогоднішній день у нас виникла. І перш ніж розпочати, хочу запевнити, мабуть, всіх слухачів словами президента Володимира Зеленського, який визначив, що все зруйноване житло, яке на сьогоднішній день перебувало під розрушенням, воно буде відновлено і компенсовано. Що сьогодні робиться державою в рамках даних програм? Тобто ми сьогодні повинні розуміти, що та ситуація, яка в нас виникла, це нова, ми не готові були для неї. Сьогодні і уряд, і керівництво це дійсно визнає. І сьогодні проводиться дуже велика низка зусиль для того, щоб якимсь чином надати можливість всім особам, які постраждали від цієї російської агресії, сьогодні захистити себе, частково відновити. Мова не йде на сьогоднішній день про те, що ми можемо повністю надати адекватне, рівноцінне житло, яке було, але ту компенсацію, яку сьогодні проводить уряд, це дійсно першочергові заходи. Можна сьогодні відверто констатувати, що сучасного оновленого законодавства, яке би повністю компенсувало ті витрати і збитки, які понесені, на сьогоднішній день немає. А чи працюють зараз юристи і усі, хто міг би щось змінити саме у правовій системі, чи можуть вони зараз надати щось нове, щоб люди могли орієнтуватися саме на... Так, є сьогодні ціла низка постанов Кабінету міністрів, але це нормативно-правові акти, які намагаються встановити механізм компенсації, які встановлюють процедуру розрахунку. І є законопроекти, які подано до Верховної Ради з цією метою, щоб кодифікувати, систематизувати ці всі нормативно-правові акти і вийти на той рівень, який би повністю забезпечував вимоги громадянам. Але ми сьогодні повинні розуміти, що неможливо відразу прийняти нормативно-правовий акт без погодження з цілою низкою комітетів і всієї процедури, яка передбачена по регламенту. Тому сьогодні це питання обговорюється не тільки на державному рівні, це є міжнародний проєкт, який залучає європейську практику, тобто та практика, яка вже в нас існує по відновленню цілої низки інших країн, для того, щоб започаткувати і передовий досвід, і мати можливість сьогодні громадянам отримати компенсацію не нижчою від тієї вартості, яку мали вони напередодні цього російської навали. Що сьогодні можна визначити і що сьогодні є? Ми сьогодні бачимо, що в результатах цифровізації додаток «Дія» – це сьогодні унікальне явище, яке сьогодні є, і яке може надати сьогодні громадянам досить оперативно прискорити процес проходження фіксації даних завданих ущерби, розрушень, будівлі, квартир, навіть приватних будинків, там, навіть дачних і кооперативних гаражів. Це все сьогодні можна внести в єдиний державний реєстр знищеного майна.
Тому для того, щоб громадяни мали можливість в перспективі компенсувати всі ці витрати, вони повинні пройти певні процедури. Ми з вами повинні розуміти також, що відразу компенсувати витрати на сьогоднішній день державі неможливо. Якщо ми візьмемо в межах статистики, тобто ту інформацію, яку сьогодні показують, більше 2,5 мільйонів квартир, будинків сьогодні знищено. Тобто ті, які не піддаються уже навіть відновленню. І це означає, що держава гарантує на рівні конституційних і урядових програм про те, що в перспективі все це буде відновлено, компенсовано, але механізм повинен напрацьований, він повинен бути затверджений і він повинен бути дієвим. Тому сьогодні в додатку «Дія» спростили систему дійсно пришвидшення процесу фіксації майна, яке потребує відновлення. Є перелік в ряді постанов Кабінету міністрів, який сьогодні діючий, з визначенням порядку і процедури затвердження цього майна. Тому кожна особа, яка, в якої майно перебуває у власності, це теж ключова позиція, повинна підтвердити факт знищення, повинна звернутися до органів, якщо це не через Дія, то можна через СНАБи, тобто органи адміністративних надання послуг, можна шляхом до військових адміністрацій, якщо немає на території або зруйновані дані адміністративні. Ну, так, да. Пане Володимире, справді ми розуміємо, що документи потрібно надавати, так? І все ж разом з тим у людей знищені і документи, разом так. З усім майном, яке в них було. Тобто це теж, мабуть, процедура відновлення документів, яка буде займати час. Ну, на сьогодні навіть ця процедура передбачена в проєкті закону про порядок відновлення знищеного майна і в тих діючих документах, які є. Тобто, навіть якщо особа втратила документи, вона може звернутися до установ, які здійснюють фіксацію або реєстрацію цих. У нас існує єдиний реєстр державного майна на речові права. На сьогоднішній день формується реєстр знищеного майна, тобто він вже діє, тобто той, який може на сьогоднішній день здійснювати накопичувальну фіксацію про зруйноване майно. Для власників даних приміщень приватного і іншого фонду майна повинно бути підтвердження, це спростить систему, якщо немає документів, які підтверджують, вони можуть звернутися до відповідних органів, які автоматично, тобто якщо вони зареєструються через Дію, і це майно перебувало в реєстрі на належним чином, воно автоматично підтягнеться. Угу. Якщо немає такої можливості, значить звертаються до ЦНАПів, до нотаріусів, до військової адміністрації, які зможуть зареєструвати, підтвердити. Це перший етап. Тобто для того, щоб громадяни отримали компенсацію, вони повинні пройти процедуру реєстрації, а потім звернутися знову ж із заявою про виплату компенсації за завдану шкоду. Пане Володимире, ми вже багато маємо прикладів і вже багато часу пройшло, аби люди, можливо, на якомусь етапі вже могли отримати компенсацію. Чи вже відомі такі випадки, чи просто державою ще поки що не сформовано усього механізму, за рахунок якого людина може отримати або житло, або компенсацію, або ще інші варіанти, якими вона могла би скористатися. Тому що справді залишитися без нічого зараз, тим більше і зима, і холодно, і ось ті жахи, які відбуваються постійно, ми розуміємо, наскільки люди потрапили в такі дуже складні ситуації. Так? Тобто в цьому випадку після проходження оцих всіх реєстраційних моментів подається заява до адміністрації, тобто до військових адміністрацій або до обласних, які формують комісію по розгляду черговості задоволення виплат. Знову ж таки, це кілька черг буде.
в першу чергу будуть надаватися виплати малозабезпеченим сім'ям, особам, які перебувають в військових діях, тобто ті, які багатодітні, які потребують соціального першого захисту. І потім в порядку наступної черговості буде вже видаватися ця допомога іншим. На сьогоднішній день розмір допомоги складає, це як поки разова допомога, в межах 300 тисяч. Тобто після звернення до адміністрації, після розгляду і підтвердження фактів щодо знищеного майна із державного резерву, тобто накопичувального фонду, потім буде видаватися компенсація на відновлення даного житла. Ну і є такі вже випадки, є, так, коли так, люди вже випадки. Отримували ось цю компенсацію, вони можуть на щось розраховувати, так? Так. Чи винаймати житло, чи щось вирішити, тобто на перший час це вже дуже непоганий варіант, коли людина вже може на щось розраховувати. Справді, багато дуже областей постраждало, багато міст і сіл, і багато населених пунктів. Можливо, в іншому можна місті собі придбати житло, так, чи винаймати і так далі. Тобто, насправді, є в держави, мабуть, усі можливості продумати ось цей процес, але як це буде і на який термін людині потрібно розраховувати, це теж питання. Ось місяць це буде, так, це вся процедура, чи два, чи три, чи півроку, чи рік, ось на що потрібно розраховувати. Я маю на увазі ту бюрократичну систему, яка ще досі триває і є у нас. Ну, якщо ми слідкуємо нормативно-правовим актам, які на сьогоднішній день діють, то там досить чітко прописана процедура в постановах Кабінету міністрів, які визначають, що протягом місячного терміну з моменту звернення особа, документи особи, якщо вони належним чином подані і немає підстав для відмовлення, оскільки буває там неналежно підтвердили процес там права власності, неналежним чином оформили документи, які підтверджують, що дійсно складений акт про знищення майна. Ми ведемо мову, коли вже всі документи подано, і комісія розглядає питання протягом місячного терміну. З моменту надходження коштів із державного фонду протягом 10-денного терміну громадяни, яким в порядку черговості, да, буде перераховано на їх особистий рахунок або той, який вони вказують. Тобто протягом місяця, да, місяця вони зможуть отримати ось цю компенсацію. Так, да. Це все ж дуже добре. Це вже говорить про те, що справді терміни зменшуються, скорочуються і є зрушення з місця і дуже багато питань в державі таки вирішується. Так? Так. На сьогоднішній день. Окрім втрати житла, люди втратили і роботу. І сьогодні ми можемо і торкнутися саме цього питання також, як поновитися на роботі, поновити своє робоче місце і що потрібно для того, аби все ж не залишитись ось так просто неба і ще і без роботи. Ну, пані Юля, ви затронули той пласт, який можна не вкластися в межах нашої з вами передачі. На сьогодні питання відновлення, поновлення, належного звільнення, припинення трудових відносин – це, мабуть, одна із таких питань після життя і здоров'я, да, яка потребує сьогодні і вдосконалення, регулювання, і належного визначення. Так же само, як і з втратою житла, люди втратили і роботу, і питання на сьогодні відновлення, поновлення і адаптації законодавства – це теж питання часу. В рамках трудових відносин можу зазначити, що у нас до цього часу діючий кодекс законів про працю, який хоч і називають його архаїчним, але він чинний, він діє, і не дивлячись на цілу низку законопроєктів Трудового кодексу, ми до цього часу коригуємося діючим кодексом законів про працю. Так от, з моменту військової агресії з 24 лютого, буквально через місяць, з 15 березня, був прийнятий закон про врегулювання трудових відносин під час воєнного стану, який досить принципово обмежив трудові правовідносини працівника під час виконання трудових обов'язків. Тому і дуже
принципово і неочікувано постало питання, як належним чином звільнити працівника, як його поновити, які порушення виникли під час перебування працівника в трудових відносинах, і що робити з працівником, який, наприклад, досить тривалого часу не виходить на зв'язок або на роботу. Тобто, якщо в рамках діючого законодавства, то ми пам'ятаємо, що відсутність протягом 3 годин – це є прогул, де роботодавець зобов'язаний звільнити працівника. У нашому випадку, з урахуванням закону 2136 щодо організації цієї діяльності, великі повноваження були надані роботодавцю з тією метою, щоб він мав навіть можливість без попередження працівника там, за визначений термін, за 2 місяці або за інший, звільнити працівника, якщо вважає, що дані трудові умови недопустимі. Чим було досить таки скористувалися і, можна сказати, неналежні роботодавці, які на сьогодні і зловживають цією позицією, оскільки на момент прийняття даного закону не було або не враховувалося. Війни ще не було, не враховувалося те, що люди, так? Війна вже була, але не враховувалися ті моменти, які повинні були в комплексі врахуватися. Угу. Тобто, ну, я маю на увазі, коли призупинення от з моменту прийняття закону пішла ціла епоха таких призупинень трудових відносин без належного врегулювання особливостей. Угу. Тобто, і дякуючи, що законодавці врахували цю позицію, буквально там через кілька місяців було внесено уже зміни до цього закону, який визначив, що застосовувати норму припинення трудових відносин можна тільки у випадку, коли ні працівник, ні роботодавець не можуть виконувати трудові обов'язки в зв'язку з агресією. Угу. Тому у нас вийшла ситуація, коли значна частина працівників була звільнена нібито вимушено, але дякуючи тим, що і цим можна назвати зловживання було роботодавця, на сьогоднішній день питання призупинення трудових відносин – це вже більш, ну, на мій погляд, більш кориговано, і воно надає можливість адаптуватись і працівникові, і роботодавцю без порушення норм трудового законодавства. Тобто можна поновитися, якщо, наприклад, людина, ну, справді, ми знаємо дуже багато різних ситуацій, коли люди були змушені поїхати за кордон, а потім повернулися. І коли вони поверталися, то вже розуміли, що робоче місце зайняте або просто роботодавець вже не має можливості утримувати, якщо це, наприклад, приватне підприємство, так? Угу. Тут є теж дуже багато різних таких питань, які справді ставлять люди, тому що залишаються без роботи. І чи можуть вони поновитися так швидко? Це вже останнє буде питання, якщо можна коротко, але так, щоб це було зрозуміло для всіх. Ну, якщо виникла така ситуація, коли ні працівник, ні роботодавець не можуть продовжувати трудові відносини, значить врегульовано процес призупинення. Тобто це означає, що працівник продовжує рахуватися на підприємстві, йому не виплачується заробітна плата, але рекомендовано роботодавцю нараховувати цю теоретичну заробітну плату, навіть без виплати, до моменту відновлення. Угу. Оскільки цей закон діє до моменту припинення воєнного стану, і в останньому пункті або при кінцевих пунктах визначено, що компенсацію за оцей вимушений прогул буде відшкодовувати країна-агресор. Тому оцей період, це можна вважати, що призупинення трудових відносин, він залишає можливість зберегти потенціал трудовий. Якщо роботодавець може забезпечити робочим місцем працівника, а працівник не має такої змоги, то в цьому випадку для збереження можна рекомендувати працівнику взяти відпустку без збереження заробітної плати. Вона раніше в нас давалася необмеженим терміном, зараз обмежили в рамках 90 днів, якщо особа виїхала за межі кордону або тимчасово переміщена. Але по завершенню цього часу роботодавець повинен прийняти рішення поновити працівника чи знову з ним продовжити. У працівника є ще можливість в рамках діючого законодавства, яке не відмінили, написати заяву теж за власний рахунок за угодою сторін.
Тобто він може, знову ж таки, після цих 90 днів подати ще заяву про відпустку без збереження і в рамках законодавства продовжити її ще на певний період. Або, знову ж таки, ніхто не забороняв скористатися ще і додатково правом чергової відпустки. Угу. Тобто ціла низка цих відпусток, які є в рамках і діючого законодавства, і тимчасового, ми його так будемо називати, вони надають можливість сьогодні не розірвати трудові відносини, да, а якимсь чином призупинити їх дію. Ну, хоча б зберегти, так, так деякий час, але працівника. Знову-таки ми не знаємо, скільки часу це все буде тривати і коли вже будуть відновлені стосунки між роботодавцем та працівником. Але все ж будемо сподіватися і будемо розуміти, що все повинно відновлюватися і справді робимо все для того, щоб так і було. Пане Володимире, наостанок, будь ласка, порекомендуйте людям, які опинилися в дуже складній ситуації, ось тут і житло, і робота – це такі ключові, життєві, необхідні моменти, на які ми спираємось для того, щоб жити. І, будь ласка, від вас рекомендації. Із особистої, і, як кажуть, уже із тієї ситуації, яка склалася, ми сьогодні, мабуть, як ніколи, кардинально пережили свій погляд і життєвий, і ситуативний, і відношення до себе, і до світу навколишнього. Тому єдина на сьогоднішній день порада всім, мабуть, глядачам, нічого, так кажуть, не варте майна, як варте життя і здоров'я. Тому я б хотів би порадити всім берегти себе, берегти своє здоров'я, берегти своїх рідних і близьких, вірити в наші Збройні Сили, розуміти, що ми нарешті довели, що ми непереборна нація, ми пишаємося тим, що ми українці. Тому класика жанра – слава нації, слава Україні і чекаємо кінця ворожій федерації. Володимир Киян сьогодні був в нашій студії. Дякуємо за ті ваші рекомендації, за усе, що ви зараз змогли розповісти в нашій студії. Звичайно, розуміємо, що це питання таке дуже об'ємне і багато чого так, ще є, але ті люди, які хотіли би дізнатися, вони справді зрозуміли вже, що таких ситуацій непереможних не буває, тому все буде добре, якщо цим займатися. Так, так? Головне – це життя та здоров'я. Ось це потрібно пам'ятати про це і, звичайно, берегти один одного. Зустрінемося за декілька хвилин.